Дніпром прокрокував марш гідності. Учасники зібралися, аби нагадати, з чого починалася революція. З прапорами в руках та патріотичними лозунгами на вустах пройшлися вулицями міста в третій канун побиття силовиками студентів. Серед організаторів ходи – цивільний корпус «Азов». 1500 людей зібралися біля монументу слави, аби нагадати усім, що саме в ніч на 1 грудня 3 роки тому на Майдані беркутівці побили студентів. Ми нікуди не ділись, що ми, наша молода сила, залишились, і ми готові боротися, готові брати ініціативу в свої руки і готові міняти нашу країну. Центральними вулицями міста мітингувальники рушили до обласного управління поліції з переліком питань і вимог до правоохоронців і представників влади. В принципі, ніхто не наказан, по великому счету, з тих, хто творив цей безпреділ на Банковій, на Майдані, в тому числі і у нас під обладміністрацією. Тобто ми хочемо напомнити людям і напомнити, в першу чергу, власті і правоохоронним органам, щоб привести к відповідальності тих людей. Учасники наголошують, нічого не забули і нікому не пробачили, тож вимагають хоч якихось позитивних зрушень у країні і готові усіляко цьому сприяти. Учасникам маршу вдалося привернути до себе увагу. Важко не побачити на вечірній вулиці галасливий натовп та ще й з фаєрами. Поліція спостерігала за діями молодих людей, але не втручалася. Все відбувалося мирно і без правопорушень. Помстити ганьбу не воля. Потоптану честь. Вовкатів твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх. Проспівали кілька пісень, висловили незадоволення українською владою, почали розходитися. Але попередили, вони і надалі братимуть активну участь у житті країни і домагатимуться справедливості до переможного кінця. Алевтина Варава, Аліна Цибульник та Тарас Іванов. Новини 9 каналу.